Автокредити в Україні дорожчають. На міжбанку в середньому ставка сягає 21% річних, тоді як торік була як мінімум на п'яту частину дешевша. Фінансисти кажуть, що до кінця року вона може збільшитися ще на 2%. Пояснюють, у Фінустанов немає вільних коштів, які б перекривали ризики за кредитами. Клієнти мають викласти як мінімум 30% від вартості транспортного засобу. Це перший внесок. З усіма додатковими комісіями та витратами на страховку. Як наслідок, попит на автокредити зменшився. У вересні позик Фінустанови видали на 20%. Менше, ніж торік у цей же період. Якщо штучно відпустити долар, гривня буде у нас падати в ціні і буде падати як і депозитні ставки, але депозит прив'язаний до кредиту. Чим більше депозит, тим більше, в принципі, кредиту. Зараз на міжбанку там в середньому десь більше 20%, серед великих банків вже є і 20%, а найбільше 27%. В принципі, розуміємо, що кредити до цієї межі вже, в принципі, дотягують. Більше 30% по ставкам може бути.